Вітаю, Одещина. Вночі противник знову наніс ракетний удар по Білгород-Дністровському району однією ракетою. На щастя, постраждалих та значних руйнувань немає. Сьогодні відзначається День Військово-Морських Сил України. Для Одеської області це справді особливий день, тому що історія Одещини завжди йшла поряд із морем та його захисниками. Дякую вам за гідну службу державі, вірність присязі та за ваш героїзм, який ви проявляєте у боротьбі з окупантами, щодня демонструючи ворогам, що таке Військово-Морські Сили України. Ви герої! Разом до перемоги! Слава Україні!